Общественная организация «Антидискриминационная конфедерация» провела флешмоб «Доступные города». Цель акции – обратить внимание властей всех уровней на доступность городов для людей с ограниченными физическими возможностями. Я звертаюсь до всех небайдужих. Приєднуйтесь до флешмобу. Громадські діячі, громадські організації, ЗМІ, журналісти, активісти. Не будьте байдужими. У всіх містах України скрізь існує ця проблема, не тільки в Одесі. Давайте не будемо проходити повз. Давайте будемо тикати чиновників, всіх, хто мусить покращувати умови життя не тільки для себе, а для всіх громадян України.